Воду для пива перевірять раки. Такий незвичний спосіб контролю за якістю продукції започаткували чеські пивовари. Як працюють дегустатори із клешнями? Дивіться далі. Чеське місто Противін. Невеличке і тихе. Населення тут небагато, до 5 тисяч. Підприємств з виробництва теж обмаль. Хіба що ось ця непримітна броварня, яка нещодавно прославилася на весь світ. За контролем якості тут стежать не лише люди та техніка, а ще й раки. У нас є 5 раків, які контролюють якість води. На них закріплені датчики, які всю інформацію передають на комп'ютер. Так ми стежимо за їхніми імпульсами. Ці показники повідомляють нас про те, як змінюються параметри води. Раки дуже швидко реагують. Ми маємо результат буквально за 3 хвилини. Так звані живі індикатори допомагають поліпшити якість виробництва. Вони невтомно працюють щодня. Встановлені датчики реагують на серцеву діяльність рака. Щойно він відчуває себе у воді некомфортно, одразу починає нервувати. Усі дані висвічуються на комп'ютері. Раки – жива хімічна лабораторія. Це такий собі біоіндикатор. Швидка реакція на будь-які зміни в довкіллі. Систему постійного контролю води розробили та запатентували вчені факультету рибного господарства на Науково-дослідницького інституту, що у Воднані. Вони провели низку досліджень спочатку у звичайному природному середовищі раків – водоймах. І довели, що саме ракоподібні можуть слугувати так званими біосенсорами. Ми також на фінальній стадії розробки технології бездротового сканування інформації про серцеву активність раків. Ми вже запатентували свій проект у Європі. Нові дослідження допоможуть зчитувати імпульси серцевої діяльності раків без датчиків, а за допомогою чуттєвої камери. Проєктом вже зацікавилися в інших європейських країнах. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.